Стійка тенденція збільшення обсягів експорту зернових з кожним роком стимулює розвиток портових терміналів, при тому з великим запасом потужностей. Підприємство «Цізерно» у 2017 році ввело в дію один з найбільших у Європі зернових накопичувальних складів з одноразовим зберіганням 120 тисяч тонн. Раніше на площі 5 гектарів було побудовано накопичувальний майданчик для прийому 800 автомобілів. Автохаб забезпечив новий підхід до логістики вантажів та прибрав з доріг загального користування великий ланцюг фур, які захаращували нову Миколаївську дорогу в літній період, розповідає головний інженер ТОВ «Цізерно» Віталій Павлюк. До этого машины ехали хаотично, то есть приезжали машины одной культуры, второй культуры, третья. Здесь мы сортируем машины. Здесь, когда мы забираем на терминал автотранспорт, мы уже знаем, какие машины едут, как быстрее, качественно их отработать. У нас на терминале две лаборатории. Мы также их, эти лаборатории делим под одну культуру, под вторую культуру. И, соответственно, конечно, быстрее обрабатываем машины. Для того, щоб заїхати на територію автохаба «Цізерно», водій повинен мати повний пакет необхідних документів, розповідає Дмитро Воробйов, начальник комплексу прийому і доопрацювання зерна. Автотранспортне средство, приїжджаюче в наш адрес з зерновим грузом на розгрузку, должно иметь при себе товаротранспортну накладную, в которой чітко указывается пункт розгрузки и наименование зернового груза. Эти документы на первичном этапе заезда мы проверяем. Проверяет наш оператор. И только при наличии соответствующих документов, правильно заполненных, автотранспортное средство имеет право к нам заехать. Послуга перебування на накопичувальному майданчику для водіїв, які привезли свій вантаж на «Цізерно», надається безкоштовно. Автохаб облаштовано цілодобовою охороною, гарним освітленням у нічний час. Є санвузли, бак із чистою питною водою, невеличкі кафетерії. Водії високо цінують такий сервіс. Безспорно, що на дорозі ж опасніше і проблем більше. На площадці трошки краще. Супер. Порівняно з тим, що було, стояла аж до Одеси в очері на Буковині. Це супер. Спасибо директорі, спасибо всім, хто це придумав. На накопичувальному майданчику є чіткі правила перебування. Про це інформують водіїв по гучному зв'язку. Надаючи комфортні умови перебування, від водіїв чекають дотримання дисципліни, санітарних норм і техніки безпеки, розповідає Дмитро Воробйов, начальник комплексу прийому і доопрацювання зерна. У нас є предупредительні штрафні санкції по поводу заїзду к нам на територію, то програму 1С. Тобто, якщо водитель один або другий раз нарушив у нас техніку безпеки або правила перебування на території, ми його забиваємо, так скажемо, в предварительний список, і потім на заїзді ми вже ведемо цього водителя по второму, по третьому разу, від початку і до кінця. Тобто ми бачимо, що у нього вже було якесь нарушення. Але головна перевага такого комфортного заїзду на «Цізерно» – це до секунди налагоджена технологія розвантаження. Від автохаба до портового терміналу йде власна технологічна дорога. Тут швидко проведуть аналіз зерна. Для цього побудовано кілька добре обладнаних експрес-лабораторій. Побудовано нові сучасні станції розвантаження автомобілів, які дозволяють розвантажити одночасно 4 фури із причепом з більшою швидкістю і без розщеплення.